Дієвим засобом впливу для попередження рецидивної злочинності серед неповнолітніх є проведення тренінгів. Один з таких пройшов у Надвірнянській районній державній адміністрації. Виконавча інспекція на Надвірнянському районі спільно з Центром соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді організувала тренінг щодо попередження рецидивної злочинності серед неповнолітніх. Тренінг проходив у формі інтерактивної бесіди, в ході якої наводились приклади негативного впливу різних чинників, які мають місце у суспільстві. Головна причина у бездоглядності, що десь колись ваші батьки упустили вас, і ви попали під вплив вулиці, вулиці в широкому розумінні. На заході неповнолітнім було наголошено про їх обов'язки, а також, що оступившись один раз, потрібно стати на шлях виправлення. Проводиться надзвичайно велика робота всіх структур підрозділів райдержадміністрації, інших дотичних структур до цього питання, щоб ви були гідними членами суспільства. Ви раз уступилися, щоб ви це зрозуміли, що це ви погано зробили, і далі в дальнішому таке ви не повторювали. Присутні на тренінгу неповнолітні, покидаючи залу, усвідомили, що життя дається лише один раз, і не варто провести його за ґратами. Заради вільного і повноцінного життя варто стати законослухняним громадянином України. Всеволод Киселевський, Ігор Клюфінський, новини, телеканал «Раї».Консультуватися, хтось хоче поступати, чи раз уступилися, у вас ще є шанс бути якісь, чи відправлять вас на курси. Ви такі маєте однакові права. І тюрма – це є страшна. Це є страшна. Напевно, кожен з вас вже... Дієвим засобом впливу для попередження рецидивної злочинності серед неповнолітніх є проведення тренінгів. Один з таких пройшов у Надвірнянській районній державній адміністрації. Виконавча інспекція на Надвірнянському районі спільно з Центром соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді організувала тренінг щодо попередження рецидивної злочинності серед неповнолітніх. Тренінг проходив у формі інтерактивної бесіди, в ході якої наводились приклади негативного впливу різних чинників, які мають місце у суспільстві. Головна причина у бездоглядності, що десь колись ваші батьки упустили вас, і ви попали під вплив вулиці, вулиці в широкому розумінні. На заході неповнолітнім було наголошено про їх обов'язки, а також, що оступившись один раз, потрібно стати на шлях виправлення. Проводиться надзвичайно велика робота всіх структур підрозділів райдержадміністрації, інших дотичних структур до цього питання, щоб ви були гідними членами суспільства. Ви раз уступилися, щоб ви це зрозуміли, що це ви погано зробили, і далі в дальнішому таке ви не повторювали. Присутні на тренінгу неповнолітні, покидаючи залу, усвідомили, що життя дається лише один раз, і не варто провести його за ґратами. Заради вільного і повноцінного життя варто стати законослухняним громадянином України.